Привіт, мене звати Тетяна і буду я вам сьогодні показувати і розказувати, як я в'язала цей джемпер. Ну він, мабуть, не надто трендовий і кольори так само не надто трендові, але все-таки я ділюся своїми знаннями і щось із них ви можете застосувати для себе. Що по цьому джемперу? По конструкції це все японське плече. Бачите його? Це японське плече, яке вив'язується з гори до низу. Нахил плеча по стороні спинки формується за допомогою вкорочених рядів. Є додавання петель для заокруглення пройми на останньому етапі формування кокетки. Передні частинки набираються по деталі спинки. Спочатку вив'язується ліве плече, потім вив'язується праве плече. Потім вони з'єднуються і йде робота донизу. У мене є скорочення петель по лінії пройми, щоб оце японське плече не йшло під кутом. Щоб воно органічніше виглядало, в самому відео все поясню. Крім того, в мене є виточки зі сторони переду, можна їх назвати виточками для грудей, але це не зовсім виточки для грудей, я їх робила перш за все для того, щоб оця смужка не припіднівалася на рівні горловини, щоб це якось компенсувати, щоб не було такої ситуації зі смужкою. Але все-таки, бачите, я зробила виточку на 2 см. Мені треба було зробити виточку глибиною хоча б 5 см, щоб все-таки ця смужка не припіднімалася в цьому районі, щоб воно пряміше виглядало. Але той принцип, що я показала, він зберігається. Просто треба зробити більше розворотів. Рукав набирається вздовж лінії пройми. І я роблю окат рукава за допомогою вкорочених рядів, як ви бачите. Підганяю його під класичну форму втачного рукава. На рукаві є скорочення петель, так само є імітація шва бокового, і на рукаві є так само імітація шва. Для того, щоб підтягнути полотно, для того, щоб воно вже зовсім не обвисало, щоб воно трошки було підтягнуте по бокам і по цій лінії. Цей джемпер зв'язаний із бавовни, із газал Гізамат, це 250 метрів на 100 грамів. Він получився доволі важкеньким, тут 530 грамів, по довжині 58 см, по ширині 112 см. І якщо перевести у метраж, то це приблизно 1350 метрів, але розумійте, що я не врахувала зразки, я не врахувала обрізані кінчики. Я зіштовхнулася з тим, що в мене було багато вузликів всередині мотків. Ну як багато? Можливо, в мотку було 2 вузлики, навіть 1 вузлик. Для мене не надто хороший варіант, тому що не люблю я це діло. Якщо там на 2 мотки трапляється 1 вузлик, це нормально. Але мені здається, що в мене було так, що на кожен моток було по вузлику мінімум. Можливо, мені пощастило. І пішло в мене на цю роботу 1 моточок світлого кольору, ще залишилося трошки, і 5 моточків зеленого кольору. Через те, що джемпер важенький, в мене оці рукава, вони відтягують горловину в бік. От я говорю, як є, я говорю зі всіма недоліками. Я не хочу набивати собі ціну як супер-пупер майстриня, я звичайна майстриня і ділюся тим, що є, показую, що є. Тому цей рукав важенький відтягує мою горловину в бік. Є таке, так би не мало бути в ідеальному світі без гравітації, але що є, то є. Так що я би рекомендувала все-таки робити короткі рукава, або використовувати легшу пряжу, або робити щільнішу, вущу горловину, щоб не було що куди перетягувати. Цей майстер-клас буде розбитий на 2 або 3 частини. Я подивлюсь, як буде виходити. Поки що я змонтувала спинку тільки, і це вже приблизно 1 година. Але там далі по ходу вже буде швидше, тому що найскладніші такі моменти, вони описані саме в першому відео. Можливо, це відео здасться вам занадто детальним, що я представляю тайм-коди по своїм відео. Я розумію, що оце відео буде великим, і для вашої зручності я розставлю тайм-коди по всім зручним моментам. Якщо у вас є якісь зауваження чи питання, пишіть.
Я вже маю зразок, як ви бачите, у вигляді окремого джемпера. І я собі поміряла щільність. Ну, це вже такий зразок, якому можна довіряти, правда? І виходить у мене така ось щільність. Це для резинки. Отже, я порахувала щільність для двох випадків. Оця резинка з схрещеними лицьовими, яку я прив'язую зверху виробу в районі горловини, верхня частина кокетки. А от накиди, вони з'їдають простір, тобто вони йдуть в ширину, і, відповідно, тут щільність менша. У мене на спицях 3,5 з Gazal Gizamat получилася щільність наступна. Оця резинка 27 петель в 10 см, візерунок в мене має щільність 23,5 петель в 10 см. По рядам я не порахувала, тому що я буду по ходу орієнтовно оцінювати довжину. Сама оця пряжа, вона не видозмінюється особливо після ВТО, ні в ширину, ні в довжину, принаймні за моїми спостереженнями. Тому я буду дивитися очима, а не рахувати. З чого ми починаємо? Я починаю роботу із деталі спинки, якою буду в'язати звичайним чином. Коли я кажу звичайний чин, я маю на увазі трапецеподібну фігуру. Ну, бачите, що жінка робить? Жінка не вміє малювати. Отже, моя спинка буде мати отаку приблизну форму. Це буде трапеція спочатку, це лінії плечей, японського плеча, це буде наша горловина по спинці. І тут в мене буде ще розширення кокетки для заокруглення пройми. Тут ще я додам певну кількість петель. Перш за все визначимо, скільки петель нам приблизно потрібно для нашого виробу. У мене візерунок має 12 петель, плюс для переду і для спинки при поворотному в'язанні я маю додавати по 2 кромкові петлі, плюс ще одну петлю для симетрії. Тобто я х разів повторюю візерунок 12 петель і додаю ще петлі для симетрії. Я беру до розрахунку більше оцю щільність, тому що цей візерунок – це моє тіло. Він буде мати більше місця на моєму джемпері. Це основний візерунок, можна сказати. Ви вимірюєте обхват грудей. Що можна виміряти обхват стегон? Вибирайте найбільше значення з тих двох значень. Як-не-як цей джемпер він буде дотикатися до стегон і не гоже, щоб він дуже їх облягав. З іншої сторони, якщо вам подобається, коли джемпер облягає стегна, то робіть так, як вам подобається. Крім замірів параметрів вашого тіла, ви маєте ще визначитися з свободою облягання. Якщо ви хочете по фігурі, ви додаєте невелику свободу облягання в районі 2-4 см. Якщо ви хочете більш вільне облягання, ви додаєте 10 см або більше. Якщо ви хочете оверсайз, ви додаєте 20 см, вас ніхто не обмежує. Просто ми зараз визначимося з шириною. Допустимо, ми визначилися з шириною. Я для себе візьму загальну ширину 115 см. Потім ми маємо щільність візерунку і ми визначаємо, скільки петель знаходиться в 1 см. У мене щільність візерунку 23,5 петель в 10 см, тобто в 1 см в мене 2,35 петель в 1 см. І після цього я оцю бажану ширину множу на оце от значення, на кількість петель в сантиметрі. 115 помножити на 2,35, це в мене виходить приблизно 270 петель. Що собою являють ці 270 петель? І чи взагалі нам підходить ця кількість петель? Наш візерунок кратний 12 петлям, плюс в мене буде по 2 петлі з кожного боку для імітації бокового шва. Це 2 рази по 2 петлі. Так само з кожної сторони, спереду і спинки буде додаватися по 1 петлі для симетрії візерунку. Тобто 2 рази я додам по 1 петлі. Тобто у нас така от формула виходить. 4 петлі плюс ще 2 петлі, і це в нас приблизно дорівнює 270. Дивіться, нам треба зараз визначити кількість рапортів, але ця кількість рапортів ще має бути кратна 2, тому що перед і спинка, вони мають однакову кількість рапортів. Має бути кратна 2.
воно може бути більше за 270 петель, а може бути менше за 270 петель, або нам пощастить, воно буде рівне 270 петлям. Який у вас пріоритет? Щоб річ була трошки вільніша, чи щоб все-таки була більше по фігурі? Я би взагалі радила відхід в більшу сторону, тому що зі збільшенням петель ми нічого не втрачаємо. А от якщо у нас буде замало петель, то це може бути погано, як на мене. Я оцей X позначу краще 2 на X на 12, тому що треба перестрахуватися, щоб оце число було точно парне, а так воно точно парне. Так, плюс 6 петель, воно приблизно дорівнює 270 петель. Знаєте, що я зроблю? Я просто 270 поділю на 12 і подивлюся, що в мене виходить. І мені, можна сказати, пощастило, тому що 270 поділити на 12 виходить... В моєму випадку 22,5, я можу взяти 11 рапортів для переду і для спинки. Якщо у вас вийшло ціле непарне число, то заокругліть верхню сторону до парного числа. У мене буде 11 рапортів зі сторони спинки і 11 рапортів попереду. Отже, в мене для спинки і для переду буде 11 рапортів по 12 петель в одному рапорті, плюс я зараз рахую тільки для одної сторони, для половинки якби джемпера. Плюс 2 петлі буде брати участь в імітації швів і плюс одна для симетрії. Це в мене виходить 132 плюс 3 – 135 петель. Це в мене буде в кінечному результаті по рівні грудей, по рівні стегон. Але до того, як ми перейдемо до цього етапу, ми ще зробимо додавання для кокетки. Це буде заокруглення для пройми. Тобто ми з самого початку маємо набрати все-таки менше трошки петель, ніж я вам показала і сказала. Допустимо, на 135 в кінцевому випадку буде. Але давайте ми ще з самого початку зробимо на 12 петель менше, на один рапорт менше, і потім ці петлі додамо на етапі розширення, на етапі заокруглення пройми. Тобто давайте спочатку наберемо 135 петель мінус 12, наберемо 123 петлі. Я правильно рахую? Давайте спочатку наберемо 123 петлі, потім ще додамо 12 петель. Це буде моя початкова кількість петель для спинки. Ще така річ. Я роблю таку вільну посадку, тому я особливо не заморочуюся з шириною спинки. Якщо ви хочете максимально чітку посадку по фігурі, то вам треба зробити ще один вимір. От у вас є спинка, і треба, щоб хтось вам ту спинку заміряв. Вам треба виміряти ширину своєї спинки. Вам треба виміряти відстань від ліній умовних. Як правило, вона менша за напівобхват грудей. І якщо ви хочете чітко, щоб вона у вас по спині йшла, то ви міряєте все-таки ширину спинки, переводите його в петлі, все-таки підганяєте його під візерунок і маєте свою кількість петель. Я так не роблю, для мене це не важливо, я не дуже люблю такі посадки. Не те, що не дуже люблю, це просто не те, що я хочу робити на даному етапі. Я зараз наберу 123 петлі для моєї спинки. Вона тут зараз в мене на малюнку виглядає як трапеція. Але ця трапеція формується вкороченими рядами, які я вам потім покажу. По суті, отут 123 петлі. І я їх набираю звичайним довгим хвостом. Набірний край має бути стабільний, він не має бути такий рихлий, він має все-таки тримати форму, але він не має бути декоративним, тому що цей край, він піде на виворотну сторону і ніхто його бачити не буде. Тобто я беру для себе варіант довгого хвоста, вимірюю собі там приблизно на око, скільки треба того хвоста відкрутити, відмотати перед початком. І на спицях 3,5 набираю 123 петлі. Там хрюкає. Я набрала петлі, але нам залишається ще один крок в плані розрахунків. Нам треба визначитися з шириною горловини, тому що
От це у нас в мене на картинці горловина, а це плечі. Нам треба знати, скільки петель виділити на горловину і скільки на плечі. На горловину виділяємо, допустимо, Х петель, а на плечі по Y. Що таке горловина по спинці? Виміряйте об'єм вашої шиї. У мене десь 38 см. Якщо уявити, що шия – це коло з певним діаметром, і ми знаємо окружність цього кола 38 см, то діаметр це скільки? Тобто технічно, якщо у нас є оцей об'єм шиї, ми можемо визначити діаметр. Тому що окружність кола це у нас пі помножити на діаметр. І це 38 поділити на 3,14. В моєму випадку це сама мінімальна ширина горловини, це 12,1. В моєму випадку буде обробка горловини. В випадку японського плеча, коли ми тут починаємо в'язати деталі для переду, то тут моя горловина буде розходитися все-таки. Тобто це не найширше місце по горловині зі сторони спинки, вона все-таки розійдеться по бокам за рахунок конструкції японського плеча. Тут не треба брати якесь мега велике значення для цієї горловини, хіба що ви це робите навмисне. Ви можете просто взяти стрічку сантиметрову і поміряти. Таке от значення на вашому тілі, скільки там сантиметрів. Плюс до цього всього значення треба ще додати обробку самої горловини. Скільки сантиметрів у вас буде обробка довкола горловини. Тобто, що в нас є якась обробка. Ну, як ми її позначимо? Ну, дельтою ми її позначимо. Я не знаю, як вже позначати. У вас є якась орієнтовна ширина горловини, яку ви або виміряли, або ви взяли якусь свою улюблену річ, ідеальну, і поміряли, яка там ширина горловини. І так само ми враховуємо обробку. Ну, що в моєму випадку? Ну, 15 см зі сторони спинки, так? І в мене ще буде обробка, допустимо, горловини 3 см, і так в 2 рази, тому що з двох сторін буде оця обробка по 3 см. І скільки в мене тут виходить? 15 плюс 6, 21 см для горловини зі сторони спинки. Мені здається, що навіть забагато для мене. У мене верхня частина светра буде виконуватися резинкою, там в мене дещо більша щільність, тому я буду враховувати цю щільність. Ні, все-таки 21 см це забагато для мене. Я б сказала, давайте я так зроблю. У мене буде 13 см. 13 см плюс обробка. 13 плюс 6 см це 19 см. 19 см з моєю щільністю для резинки з хрещеною лицьовою це 2,7 петель. Це в мене виходить 51 і 3 петлі. Звісно, в мене не буде десяткових петель, мені треба прийти до якогось іншого значення. Ще раз трошки математики. У мене початкова кількість петель зараз 123 петлі, і їх треба розбити на горловину плюс 2 рази для плечей. Горловина у мене приблизно 51 петля. Але це треба скоректувати. Якщо я від 123 відніму 51 петлю, в мене залишається ще 72 петлі. І це мені підходить. 72 петлі кратне 2. Але якби у нас оце число получалося не парне 2, то його би треба було звести до парного 2, тому що нам його треба розділити на 2. І за рахунок зміни цього числа ми б мали підкоректувати це число, збільшити його або зменшити, так, щоб в сумарному у нас вийшло 123 петлі. У мене виходить отак, 123 петлі я набрала, і це у мене 51 петля для горловини і 2 рази по 39 петель, 72 це 36 петель, і 2 рази по 36 петель для плечей. Тобто так, горловина 51 петля, плече 36 петель і інші плече 36 петель. Ще раз порахую, що в мене виходить 72, так, в мене виходить 123 петлі. От мої 123 петлі, і я маю маркер, і я цим маркером, 2 маркерами відділю плечі від горловини. Отже, 36 петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Я рахую по 3 петлі, тому що мені так зручно. 12 у 3 – 36. От у мене одне плече, 36 петель. І з цієї сторони так само я відокремлюю 36 петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12. Так, ще один раз маркер. Але знаєте, маркер давайте отак от. Виводимо не на спицю, не на робочий тросик, а виводимо його назовні, щоб він був на краю полотна, щоб він не був під час процесу, під час в'язання, він нам там не потрібен. Він нам потрібен з краю. Отут. Я цей поміняю. І тут у нас має бути 51 петля. Рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 у 3, 51. Отже, я розставила мої маркери. Після цього я обрізаю нитку. Переношу петлі плеча на іншу спицю, не пров'язуючи їх. Знаєте, нам треба ще зараз знати, з якої ноги почати в'язати. Тобто у нас зараз буде резинка, але треба ще перекинути, що це в нас буде, виворотна чи лицьова. Подивимося, що у нас відбувається. 36 петель, із тих 36 петель одна з краю – це кромкова, краєва. Потім в'язання починається з одної лицьової, наступна йде одна лицьова. І потім йде одна виворотна. І все, і повторюється. Одна лицьова, одна виворотна. Якщо у нас є 36 петель з боку, то в нас є перша краєва, плюс потім 35 петель, у нас йде лицьова виворотна. І воно закінчується на лицьовій. Тобто лицьова воно не кратне двому, це 32, значить оцей рапорт не поміститься ідеально і закінчиться на лицьовій. І ми маємо починати з виворотньої сторони. Перша петля нашої горловини – це виворотна. Зараз ми починаємо з виворотної. Якщо у нас буде лицьовий ряд, то ми починаємо з виворотної. Давайте домовимось, що не дивлячись на те, що у нас є ці бампики, горбочки, імітація виворотних петель від наборного краю, але це все рівно буде лицьовий ряд. Ну тому що потім ми все рівно будемо робити по цьому краю обробку. Ніхто не буде бачити оцих перекладинок а-ля виворотні петлі. Я починаю в'язати петлі горловини з виворотної петлі, тому що я вам пояснила, чому я починаю з виворотної. Якщо у вас в плечі не парна кількість петель, то вам треба буде в'язати з лицьової петлі. Давайте так, я в першому ряду не буду заморачуватися з перехрещеними петлями, тому що вони будуть біля самої обробки, їх і так ніхто не буде бачити, я просто пров'яжу звичайними лицьовими. Лицьова виворотна, лицьова виворотна. Пров'язуємо до маркера. Дивіться, я дійшла до маркера і в мене залишається одна петля. Ми будемо робити поворотні ряди, і ми будемо робити їх за допомогою методу обвитої петлі. Я буду робити свої розвороти на виворотній петлі. Але знаєте, вас може трапитись так, що вам доведеться робити розворот на лицьовій. Можливо, вам треба якось це все переосмислити, щоб все-таки перенести розворот на виворотну петлю, тому що на виворотній петлі розворот виглядає краще в моєму випадку, тому що лицьові пров'язуються перехрещеними петлями. І якщо це буде розворотна петля, то це трошки буде кидатись в око. З іншої сторони, ця петля вона буде лежати дуже близько до краю. А якби ці петлі, що з краю, їх так погано видно, тому можете робити розворот і на лицьових петлях. Мені пощастило, я роблю розвороти на виворотних. Дивіться, як я роблю. Я оцю петлю перевожу нитку спереду. Ні. Давайте так, я думаю, що краще буде пров'язувати, якщо нитка ззаду. Загалом немає різниці, з якої сторони ви її обвиєте, ззаду наперед чи спереду назад. Головне, щоб ви її добре пров'язали, щоб не було видно нитки допоміжної. Обвиття маю на увазі. Тобто я буду обвивати так, я обвиваю цю петлю ззаду наперед, її не пров'язую, як ви бачили, зараз повторю, бо я мала би показати, от петля моя розворотна, я беру нитку, завожу назад. Петлю саму не пров'язую, я її зараз переношу на робочу спицю, я розвертаю роботу, я її знову переношу на
цю спицю. Знову ж таки, це знову робоча спиця після того, як я розвернула. І я нитку перевожу на цю сторону. Тобто я її обвила, але я її не прив'язала. І я зараз повертаюся до іншого кінця своєї роботи, тобто я повертаюся до маркера на даний момент, а поки що ми прив'язуємо згідно нашого візерунку петлі, але оскільки у нас візерунок це резинка з перехрещеними лицьовими, то ці петлі виворотні з виворотної сторони ми будемо прив'язувати перехрещеними. Лицьові петлі прив'язуємо як лицьові петлі, а оці виворотні прив'язуємо як перехрещені. У нас резинка перехрещена тільки з одної сторони, з лицьової. Це наша виворотна сторона. Отже, я доходжу до маркера, прив'язую останню петлю перед маркером, і після цього я збільшую амплітуду ще на 2 петлі, тобто я ще прив'язую 2 петлі. Отут я прив'язую виворотну ще одну, я могла її перехрещеною прив'язати, як інші петлі, але я не хочу, вона біля самого краю, ніхто на неї увагу не буде звертати. А оцю лицьову ми робимо вже поворотною. Тобто, коли я казала, ми збільшуємо амплітуду на 2 петлі, я мала на увазі, що ми прив'язуємо ще одну петлю після поворотної петлі, і після цього наступну ми обвиваємо. Я обвиваю лицьові петлі спереду назад. Тобто отак, я її перезнімаю на спицю не прив'язуючи, нитку завожу перед роботою, потім за роботу нитку переношу. І тепер цю петлю повертаю на спицю не прив'язаною. І в цьому ряду я йду до наступної поворотної петлі. І після тої поворотної петлі я повторю цю ситуацію, я так само одну пров'яжу і на наступній розвернусь. Я вам все покажу. А поки що ми йдемо і вив'язуємо резинку з перехрещеними лицьовими. Тобто лицьова прив'язується за задню стінку, якщо ви в'яжете класичним чином, а виворотна прив'язується звичайним чином. Переконайтеся, що ви весь час перехрещуєте петлю в тому самому напрямку. Щоб не було так, що в одному ряду вона перехрещується вліво, а в іншому вправо. З іншої сторони, може це така у вас задумка. Але в моєму випадку я її перехрещую в тому самому напрямку в кожному ряду. Отже, я наближаюся до поворотної петлі, от вона у мене. Тепер я її прив'язую виворотною петлею. Я оцю обвивку піднімаю на спицю. Треба її так підняти і прив'язати, щоб це обвиття не було з лицевої сторони. В моєму випадку, от я його зняла і воно тепер в мене за роботою. Бачите? Цю петлю ще я поправила, щоб вона нормально на спиці лежала і нормально прив'язувалася. Я її прив'язую тепер виворотною петлею. І от я прив'язала мою обвиту петлю. Після цього я прив'язую ще одну петлю і цю вже обвиваю. Я виворотні петлі з лицевої сторони обвиваю ззаду наперед, як уже вам показувала. Знову ж таки, обвивайте, як вам зручно, і прив'язуйте, як вам зручно. Саме головне, щоб результат був правильний. Тепер я перенесла, обвила петлю і йду далі по візерунку. Виворотні з виворотної сторони прив'язуються перехрещеними. І так, з кожним рядом ми нарощуємо амплітуду після поворотної петлі ще на 2 петлі. І так ми йдемо з ряду в ряд, робимо вкорочені рядочки, поки в нас до кінця ряду не залишиться 2 чи 3 петлі. Це буде кінець нашого формування скосу плечей. Отже, тепер з цієї сторони. От моя поворотна петля, обвита петля. Я піднімаю оце обвиття, так, щоб воно опинилося перед роботою. Деколи доводиться знімати мені петлі, щоб організувати їх правильним чином на спиці. Бачите, обвиття буде за роботою. І я тепер прив'язую ці 2 петлі, тобто оце обвиття і саму петлю, я їх прив'язую лицьовою. Тому що у мене по візерунку тут має бути лицьова, тобто виворотна з лицьової сторони. Після цього я прив'язую ще 2 петлі, тобто я прив'язую одну петлю і оцю петлю роблю обвитою. При переході з виворотної сторони на лицьову я обвиваю спереду назад.
У мене було відео по вкорочених рядках, воно затягнуте, але там 5 методів викладено. Там є оцей метод з обвиванням, я старалася його показати як слід. З іншої сторони, його можна подивитись і в інших майстринь, я думаю, в них є лаконічніші ролики за мій. І таким чином я буду ходити туди-сюди і формувати ескіз плеча для деталі спинки. Отже, з виворотної сторони я підходжу до поворотної петлі. І мені залишається вже небагато, бачите, 4 петлі ще на цій спиці. Поворотну петлю пров'язую разом з обмоткою. Оцевою. Так, щоб ця обмотка опинилася на виворотній стороні. Після того пров'язую ще одну петлю і роблю поворот. Це мій останній поворот з цієї сторони. Переходжу на оцю сторону. Тепер з лицевої сторони ми наближаємося до обвитої петлі. От вона у нас. Зараз я її пров'яжу. Оцю обмотку кладу так, щоб вона опинилася з виворотньої сторони. Одна ще петля, обмотка йде позаду роботи, пров'язую цю петлю виворотною разом з обмоткою. Тепер 2 останніх петлі у нас залишиться на спиці. Цю пров'язуємо, цю обгортаємо, і це останній поворот з лицевої сторони. І після цього ми більше не робимо поворотів, ми йдемо до кінця ряду з виворотньої сторони, пров'язуємо ряд до кінця, обгорнуту петлю пров'язуємо разом з обмоткою відповідним чином, щоб вона вписувалася в візерунок. Так, обвита петля, піднімаємо обвиття, це виворотня сторона, обвиття на виворотній стороні пров'язуємо і 2 останні петлі. От, з цієї сторони ми дійшли до кінця. Тепер лицевий ряд, і ми так само йдемо до кінця, пров'язуючи поворотну петлю. Давайте ще поговоримо про краєві петлі. Я їх пров'язую. У мене так охайніше виглядає петля, яка сусідня з нею. За рахунок того, що краєва петля, вона більш стабільніша, якщо її пров'язувати в кожному ряду, то ця сусідня буде виглядати красивіше. І мені так само зручніше набирати петлі для рукавів, якщо я пров'язую краєві петлі. Зрештою, ви можете їх в'язати так, як вважаєте за потрібним. Немає різниці, чи лицевою, чи виворотною пров'язати цю краєву петлю, принаймні я так вважаю. Підходимо до кінця. Я пров'язала таку трапецію за допомогою вкорочених рядочків. І після цього ми пров'язуємо певну ділянку звичайними поворотними рядами по прямій, зберігаючи оцей от візерунок. Отже, нам треба визначитися, якої довжини буде наша кокетка. І якої довжини оцей прямий відрізок ми маємо пров'язати. Якби у нас був светр зі спущеним плечем, то є така доволі проста і універсальна формула для розрахунку висоти кокетки попереду і позаду. Під висотою кокетки я маю на увазі оцю от висоту від найвищої точки плеча до лінії з'єднання передньої і задньої деталі. Оця висота кокетки, як правило, розраховується за формулою об'єм грудей поділити на 4. Ой, я просто дивлюся в камеру і того так давно пишу. Об'єм грудей поділити на 4. Плюс ви можете додати ще до цього значення пару сантиметрів для більш вільної посадки. Якщо в мене об'єм грудей 88 см,
то висота кокетки для мене мала би бути 22 см. Крім того, я ще люблю додавати декілька сантиметрів для вільнішої посадки. Це, я думаю, підходить десь 90% всієї популяції жінок. Але японське плече – це не джемпер з спущеним плечем. Воно відрізняється тим, що спинка сама, вона трошки нижча, може бути за найвищу лінію плеча. Тобто сама посадка, отут ще може бути шия, і саме японське плече, оця задня деталь, вона трошки позаду знаходиться, вона не лежить на найвищій точці плеча, тому що оці передні частинки, вони ще формують частину полотна, яка лежить по спині. Зазвичай. Ви можете, правда, зробити так, щоб вона впритик лежала прямо за шиєю, оця деталь спинки, але це не дуже зручно. Воно все рівно анатомічно буде трошки назад западати. По спинці висота кокетки, як правило, менша на декілька сантиметрів за оцю от канонічну висоту кокетки для спущеного плеча. Тому в нашому випадку це об'єм об'єм грудей поділити на 4 мінус якась там дельта. Це для спинки. А якщо ми формуємо перед, то він буде рівний об'єм горловини плюс ця сама дельта. Тому що перед компенсує якусь частину, яка припадає на спинку. А дельта – це в нас, як правило, 2-4 см. Залежно від розміру, залежно від посадки, залежно від фасону. В моєму випадку для десь таких середніх розмірів це 2-3 см. Тобто спинка на 4-6 см менша за перед. Тут вона віднімається, тут вона додається. Тому, що по моїм розрахункам, якщо в мене ідеальна довжина кокетки 22 см, я ще додам собі 2 см для більш вільної посадки, тобто в мене буде 24 см, якби це було не японське плече. Але це японське плече, тому в мене спинка і перед, я їх буду так розраховувати, приблизно. Дельта в мене нехай буде 2,5 см або 3. Тому спинка в мене буде десь 21,5, а перед в мене буде 26,5. Я все правильно порахувала? Якось так. Я тут відняла мінус 2,5 см, а тут додала 2,5 см до цього значення. Я буду орієнтуватись на ці значення, але там по ходу, може, щось зміню, буде видно. Тому що розрахунки нібито ідеальні, а по факту деколи бувають відхилення. От що до чого я буду прагнути, що в мене вже зв'язано. Я собі тут нав'язала вже дещо ще до деталі спинки. Ми зараз на етапі прямої, тобто ми такий от прямокутник в'яжемо. І яка висота цього прямокутника? Просто от тут я буду додавати ще петлі для розширення пройми. І тут я додам по 6 петель з двох сторін. Я маю на увазі, що я буду додавати одну петлю через ряд. Тобто в цілому ряду я додаю петлю, виворотний ряд я пров'язую по візерунку. Тобто ці 6 петель в мене відповідають 12 рядам. Що таке 12 рядів? От в мене є щільність така от 32 ряди в 10 см. Вона в мене зберігається і для резинки, і для візерунку. Це просто вже коли я почну робити візерунок, то він в мене по ширині більш розтягнеться в ширину. А так 32 ряда в 10 см. І треба перерахувати, скільки буде 12 рядів в мене в сантиметрах. Допустимо, там 12 рядів це х сантиметрів, 32 ряди це 10 сантиметрів. І х дорівнює 12 помножити на 10, поділити на 32. Що це в мене буде? Це в мене буде 3,75 сантиметрів. Тобто, от саме оце розширення пройми в мене займе 3,75 см. Тобто, в мене є загальна висота цієї спинки, я її вже порахувала. Висота деталі спинки при японському плечі у мене 21,5 см. Тобто ми перейдемо до додавання петель для закруглення пройми тоді, коли ми пров'яжемо 21,5 мінус 3,75, це 17,75 см. В цій точці ми почнемо додавати петлі. Це дуже такий, бачите, некрасива така цифра, тим не менше орієнтовно ми розуміємо, що це трошки менше за 18 см. Але є ще візерунок.
Знаєте, ви можете почати прив'язувати сам візерунок уже після того, як ви з'єднали деталі переду і спинки. Тоді не треба буде, я думаю, робити виточки, щоб припідняти цей візерунок з переду. Я про це пізніше поговорю. Тобто, якщо ви почнете прив'язувати візерунок вже після з'єднання, то вам не треба буде відслідковувати ряд візерунку, на якому ми з'єднуємо, позбудетесь одної проблеми. З іншої сторони, якщо ви хочете почати візерунок ще до з'єднання пройми, як я буду це робити, то постарайтесь його почати десь уже незадовго до з'єднання переду і заду, тому що в районі горловини наше полотно підтягується, і цей візерунок припіднімається, і це доволі помітно. І краще все-таки сам візерунок починати не так, як тут, під самою горловиною, а десь трошки нижче за горловину, щоб вона так його не деформувала. Тобто почніть його десь аж перед самим з'єднанням. Так, що я нав'язала? Оце моя деталь. Спинка. Ну, дивіться, я вже 18 см прив'язала і навіть не помітила, що ж так багато прив'язала. Тобто мені, по моїм розрахункам, вже треба переходити до додавання петель для заокруглення пройми з двох сторін. Але я ще переходжу до візерунку. Я все-таки хочу почати візерунок. Це буде 12 рядів візерунку у мене. Що там по самому рапорту? Давайте ще подумаємо, як я буду оформляти додавання петель. Знаєте, я, певно, зроблю так. Одна краєва і оці 3 ще після неї. І після цих 3, так, це якась волосіна, і після цих 3 я буду додавати петлю нову за допомогою накиду, тому що в нас є візерунок ажурний уже. Нам не треба витягувати нічого з протяжки, бавовна – це не еластична пряжа. Тут краще використовувати накиди, як на мене. У мене буде така нібито декоративна обробка перед додаванням петель, яка буде обрамляти додавання петель. І оцю обробку в 3 петлі я маю відмінусувати від свого візерунку. Я відступаю на 3 петлі, плюс я додаю ще 6 петель. І коли ми з'єднаємо деталі переду і спинки, візерунок має починатися акуратно з першої петлі. А тут ми починаємо в'язати зі зміщенням. Візерунок я тут собі дуже потворно накалякала, але не в цьому суть. Оці 3 петлі перші ми позичаємо візерунку, це ніби наше обрамлення. І після того всього ми ще додаємо 6 петель, тобто у нас сув з самого початку ще на 6 петель. В моєму випадку буде сув на 9 петель в цьому візерунку, і він почнеться з цього місця. Зміщення 9 петель. Ми маємо враховувати, що ми будемо наближатися з кожним додаванням до правого краю візерунку. Треба уважно з цим. А поки що я приєдную новий колір до своєї роботи, тому що у нас починається це все з нового кольору. Так, краєву я пров'язую в кожному ряду, на початку і в кінці. Так, тепер я пров'язую ці 3 петлі. З їх пров'язую перехрещена лицьова, виворотня і перехрещена лицьова. У мене оця доріжка буде йти без змін, поки я не з'єднаю перед і спинку. Потім я роблю накид з нахилом вліво, він туди дивиться, нібито відходить від цієї лінії. І тут я переходжу до візерунку. Перший ряд мого візерунку – це лицьові петлі, з цим можна не заморачуватися. Просто пров'язую, поки не дійду до останніх 4 петель, до краєвої і 3 петель додаткових. Так, 4 петлі лишається. Тут я роблю накид з нахилом вправо, так, щоб він нібито відходив від цієї лінії. А ці останні 3 петлі і краєву я пров'язую 3 петлі по візерунку резинки, таким чином. Перехрещена резинка, і краєву я пров'язую лицьовою. Виворотний ряд ми в'яжемо без додавань, але по візерунку. Що я маю на увазі під візерунком? Краєву пров'язуємо, 3 крайніх петлі пров'язуємо резинкою, тобто це перехрещена виворотня, лицьова перехрещена виворотня. Оцей накид я пров'язую перехрещеною петлею, тобто я пров'язую нібито лицьовою, але тут вона буде виворотньою, з виворотньої сторони, отут перехрещена виворотня. Коротше, ми так накид пров'язуємо, щоб він за рахунок перехрещеності зменшився в розмірі.
А по візерунку я тут маю в'язати хустковою в'язкою, тобто пров'язую так само лицьовими петлями з виворотньої сторони. До останніх петель, до накиду. Так, ми дійшли до накиду. Ми прив'язуємо так само його схрещеною. Ми його не перезнімаємо, не міняємо сам накид, просто прив'язуємо так, щоб петля перехрестилася. Тепер цю кайомку з 3 петель, цей край, ми прив'язуємо резинкою з перехрещених петель. І останню петлю прив'язуємо як зручно, немає значення особливо, лицьовою чи виворотньою. Третій ряд візерунку починається з прив'язування 2 петель разом. Але, перш за все, ми додаємо нову петлю. Прив'язуємо краєву, прив'язуємо край з 3 петель. Тепер ми робимо накид з нахилом вліво і починаємо в'язати наш візерунок. Як я казала, він починається з 2 петель, які прив'язуються разом лицьовою і накид. Разом лицьовою, накид. І так до краю умовного нашого. Так, я доходжу до краю. У нас після пров'язування 2 разом іде накид, і цю петлю я пров'язую. Це ніби наша петля симетрії. В даному випадку вона не включається в візерунок. Тепер я роблю накид в сторону праву і пров'язую цю доріжку з 3 петель резинкою з виворотними лицьовими. З перехрещеними лицьовими. У виворотних рядах, як ми вже домовились, я додавань не роблю. Я пров'язую по візерунку, краєву пров'язую, цю доріжку з 3 петель пров'язую відповідним чином. Пров'язую накид перехрещеною петлею, оцю виворотною. Так, а тут я пров'язую по візерунку, я пров'язую тут лицьовими петлями. Виворотний ряд пров'язую лицьовими петлями. Так, до накиду пров'язую. Так, я дійшла до накиду, я пров'язую його виворотною перехрещеною і доріжку пров'язую резинкою з перехрещеними лицьовими. Отже, на даний момент ми додали 2 петлі. І ми зараз будемо додавати 3-ю. Ми переходимо до цього ряду візерунку. Він в мене погано намальований, але що в нас є? У нас тут є 4 лицьових і накид. Але ці накиди можуть вас вводити в оману. Накид стоїть за петлею, тому що отут є збавляння, і у нас не буде збавляння. Тому у нас буде 5 петель лицьових, і я не зможу їх вписати в накид збавляння. Я просто на самому початку пров'яжу 5 лицьових петель. І перейду до рапорту з першої петлі. Тобто у нас буде відступ з 5 лицьових петель. Переходимо до основного кольору. Пров'язуємо краєву петлю, щоб там не було занадто вільних протяжок, і з іншої сторони, щоб нічого не затягувалось. Пров'язую 3 петлі резинкою з перехрещеними лицьовими. Після цього я роблю накид з нахилом вліво, щоб він ніби відходив від цієї лінії. І в'яжу по візерунку, так як я вже казала, 5 петель я спочатку пров'язую. А після цього я переходжу до візерунку, який починається так само з лицьової петлі. Потім йде накид, потім йде 4 лицьових. Потім йде подвійне центральне збавляння. У мене петлі трошки дивно лежать на спиці, тому що я вже один раз прив'язала, і це було неправильно. Після збавляння ми прив'язуємо 4 лицьових, робимо накид, і це кінець рапорту. Тепер повторюємо цей рапорт. Лицьова, накид, 4 лицьових, потім центральне подвійне збавляння. Я перелаштовую петлі, бо в мене сталася аварія. Подвійне центральне збавляння.
4 лицьових, накид. І так далі, поки ми не закінчимо рапорт, і в нас там не залишиться певна кількість лицьових. І тут в мене до кінця залишається 6 петель, і я їх так само не впишу в рапорт, який залишається. І того я закінчила певну кількість рапортів, і в мене залишається ще 6 петель, і я їх просто пров'яжу лицьовими петлями. І тепер я роблю додавання з нахилом вправо, пров'язую перехрещеною лицьовою, виворотною і перехрещеною лицьовою, і краєву петлю так само я пров'язую. Виворотний ряд ми пров'язуємо без додавань, ми пров'язуємо краєву, пров'язуємо виворотну перехрещену, лицьову, виворотну перехрещену, пров'язуємо накид перехрещеною виворотною. І по візерунку у нас тут зараз будуть самі виворотні петлі. Це нескладний ряд. Накиди пров'язуються виворотними петлями. І йдемо так до останніх 5 петель разом з накидом. Так, ми дійшли до накиду, пров'язуємо його виворотною петлею, пров'язуємо ці петлі виворотною перехрещеною, ви зрозуміли. І цей край пров'язуємо перехрещеними виворотними і лицьовою. Тобто на даний момент ми додали 3 петлі, будемо додавати 4, де ми знаходимося, ми 3 петлі додали, додаємо 4 тут. Це у нас 7-й ряд візерунку. Тут у нас нібито мало би бути подвійне центральне збавляння, але оскільки у нас буде тільки один накид, це якби половина від рапорта, ми зробимо одинарне збавляння з нахилом вправо, я так розумію, так, щоб перша петля покрила другу. Отже, я почну в'язати із збавляння, потім буде 3 лицьових і накид. Але перш за все ми робимо додавання. Краєва. 3 петлі за краєвою, додаємо нову петлю з нахилом вліво. І, як я казала, починаємо з збавляння з нахилом вліво. Отак. І після цього 3 лицьових, накид. Після цього накиду ми робимо виворотню, бо так у нас по візерунку. І ми починаємо рапорт з нуля. От з цієї петлі вже починаємо з нуля. У нас по рапорту перехрещена лицьова, виворотна, накид, 3 лицьових, подвійне центральне збавляння, три лицьових, накид, виворотна. Ще раз. Перехрещена лицьова, виворотна, накид, 3 лицьових, подвійне центральне збавляння. Мені кажуть, що слово збавляння це неправильно, а як правильно, я не знаю, скорочення. 3 лицьових, накид, виворотня. Так, ми закінчили повним рапортом. У нас тепер залишається недостатня кількість петель для рапорта, і що ми можемо з ними зробити? Тут ми можемо пров'язати по візерунку до певного моменту. То, що в мене залишається, це по рапорту перехрещена лицьова, виворотна. Потім я роблю накид, роблю 3 петлі лицьові. І після цього я роблю збавляння з нахилом вправо, таким чином. І після цього я ще додаю нову петлю. Тобто це збавляння, воно компенсувало цей накид, тому що я починаю пров'язувати візерунок. Це типу такий напіврапорт у мене. А оцей накид – це вже додавання петлі для розширення пройми. Ці 3 петлі я пров'язую стандартним чином. Перехрещена лицьова, виворотна перехрещена лицьова і краєва петля. Виворотний ряд за візерунком. Краєву пров'язую, перехрещена виворотна лицьова, перехрещена виворотна. Накид пров'язую перехрещеною. І далі по візерунку.
Накиди я пров'язую виворотними з виворотної сторони, а перехрещені лицьові з виворотної сторони я пров'язую перехрещеними виворотними. В кінці ряду доходжу до цього накиду, пров'язую його перехрещеною, не змінюючи його положення, і роблю край. П'яту петлю додаємо. Пров'язуємо край. Роблю накид з нахилом вліво. Після цього по візерунку я пров'язую, такий неповний візерунок, я пров'язую одну лицьову, я пров'язую скорочення з нахилом вліво. Після цього пров'язую дві лицьові, накид, перехрещена лицьова, виворотна. І це мій неповний рапорт, який буде збоку, а тепер в мене починається в'язання згідно повних рапортів. Починається рапорт, перехрещена, виворотна, перехрещена лицьова, накид, дві лицьових, подвійне центральне збавляння, дві лицьових, накид, перехрещена лицьова, виворотна. Все, це повний рапорт, і ми його продовжуємо до кінця ряду, поки в нас не залишиться кількість петель менша за повний рапорт. Тепер цей неповний рапорт пров'язуємо наступним чином. Перехрещена лицьова, виворотна, перехрещена лицьова, лицьова, дві лицьових і збавляння з нахилом вправо. Після того одна лицьова, накид з нахилом вправо, він відходить від цієї лінії. І пров'язуємо край. Пров'язуємо перехрещена лицьова, виворотна, перехрещена лицьова. Так, це було вже 5 додавань. Раз, два, три, 4, 5. Нам залишається ще одне додавання. Але це додавання буде в наступному лицьовому ряду. Тут ми пров'язуємо аналогічним чином. Края пров'язуємо як края. Накиди пров'язуємо перехрещеними виворотними, а все решта пров'язуємо по візерунку. Накиди пров'язуємо виворотними з виворотної сторони, перехрещені лицьові пров'язуємо перехрещеними виворотними з виворотної сторони. Останні 4 петлі, накид перехрещена. І це так само пров'язуємо, як у попередніх рядах. Нам залишається зробити останнє додавання. Краєва, 3 петлі. Робимо накид з нахилом вліво. Після цього ми пров'язуємо 2 лицьові. Робимо скорочення з нахилом вліво. Після цього робимо ще одну петлю. Робимо накид, пров'язуємо тут далі виворотною, перехрещеною лицьовою і виворотною. Це був мій такий крайній неповний рапорт. Тепер переходимо до повних рапортів. Перехрещена лицьова, виворотна, перехрещена лицьова, виворотна, накид, одна лицьова, подвійне центральне скорочення, одна лицьова, накид, виворотна, лицьова, перехрещена, виворотна. І продовжуємо повторювати цей рапорт, поки там до кінця не залишиться неповна кількість петель. Останні петлі перехрещена лицьова, виворотна, перехрещена лицьова, виворотна, накид, лицьова, потім збавляння з нахилом вправо. І що у нас тут ще залишається? І ще 2 лицьові і накид. Але з нахилом вправо. Не забуваємо, що у нас нібито накиди відходять від цієї лінії. Пров'язуємо останні 4 петлі. Це всі додавання, але ми ще пров'язуємо виворотний ряд. Краєва, 3 петлі за краєвою,
накид пров'язуємо перехрещеною, потім в'яжемо за візерунком, накиди пров'язуємо виворотними, а перехрещені лицеві пров'язуємо з виворотної сторони перехрещеними виворотними. І так йдемо до кінця ряду. Кінець ряду, пров'язуємо ще петлі цього напіврапорта. Пров'язуємо накид перехрещеною, останні петлі. Все, це останній 12-й. Запам'ятайте, що ми закінчили в'язати деталь спинки на 12-му ряду візерунку і попереду 13-й ряд візерунку. Трошки розширили нашу деталь перед з'єднанням. Скільки в мене по довжині виходить. Так, ви не бачите, але я бачу, у мене тут 23 см десь деталь спинки. Добре, мене це влаштовує. Так от воно виглядає. Дякую за увагу. З мене наступні частини майстер-класу. Я активно монтую. Весь матеріал знятий, але справа зараз в часі, і я його знаходжу по вечорам. Дякую ще раз, до побачення.